У Димитрові в парку імені Гагаріна засяла головна ялинка міста. Восьмиметрова красуня стоїть у новорічно-різдвяному наряді. Для цього використали 250 метрів гірлянд та більше 100 іграшок червоного, білого та золотистого кольору. Закінчені всі роботи по підготовці парку к Новому году, тому поздравляю вас з відкриттям ялинки, приглашаю всіх в новогодню ніч. Вас, ваших родителей, друзей, знакомых, приходите сами, приводите их всех, будет весело. Это гарантировано. Молодь, яка завітала на урочисте відкриття ялинки, побувала на справжньому святі. Хороводи, веселий настрій та бенгальські вогники створили передчуття нового року. Настроение очень хорошее, мы все рады, что наша елка зажглась. Ждем очень Нового года, поэтому приходите все, будет очень весело. Варто зазначити, що цього року у Димитрові креативно підійшли і до прикрашення парку імені Гагаріна. Його працівники, як то кажуть, постаралися на славу, адже тут вперше відзначатиметься головне новорічне свято – зустріч 2012 року. А святкові мотиви ілюмінаційного освітлення вражають своєю яскравістю та феєричністю. Постарались сделать все возможное, чтобы людям понравился этот праздник, чтобы парк приобрел новые яркие краски, удивил чем-то жителей города нашего и не только нашего. Новий рік – це свято, яке дарує особливу радість. А в Димитрові це ще будуть яскраві враження, гарний відпочинок та безліч сюрпризів. Основна програма святкових заходів розпочнеться о 23-й годині. Буде сцена, світ, звук, великий екран, трансляція передач центрального телевидіння, поздравлення президента. Основне мероприятие, вже будемо говорити масштабне, починається в час ночі. Буде фейерверк, після фейерверка одразу зажжение великого новогоднього костра і концерт с конкурсно-развлекательными программами, с последующей дискотекой здесь на большой сцене. И в три ночи будет розыгрыш призов, главный приз – телевизор. Нині святкування Нового року в Димитрові має ще одну особливість. Незважаючи на невтішний прогноз синоптиків стосовно відсутності снігу, у Димитрові він все ж таки буде. Ми пам'ятаємо, що часто на Новий рік не буває снігу, тому ми об цьому позаботились. Спеціальна пушка, яка виробляє снег, привезенная с Западной Украины, с Буковели, с Карпат, создаст праздничную атмосферу. И если будет минус, снег будет лежать огромным белым покрывалом на площади. Если будет плюсовая температура, то он будет просто падать с неба и создавать праздничную атмосферу и праздник в нашем городе. Олексій, ти уявляєш, сніг із Буковелю та ще й при будь-якій погоді – це ж неймовірно. Наша знімальна група вирішила остаточно – Новий рік ми будемо святкувати у Димитрові.